Медики наразі підтверджують смерть двох учасників сутичок на Грушевського. Зазначу, що у деяких ЗМІ та в соцмережах говорять про 4 або 5 загиблих. Тим часом лікарі спростовують поширену раніше інформацію про смерть людини через падіння з колонади стадіону «Динамо». То у нас є тільки інформація, було звернення тільки по 2 випадкам, по яким констатована смерть. Ні 3-го, ні 4-го випадку, тобто та вся інформація, яка лунає в ефірі, я сам чув, тобто у нас підтвердження немає цього.